У більшості футболістів Полісся контракти завершуються 1 червня. Капітан команди Євген Немтінов каже, що ще не вирішив, чи гратиме у Поліссі наступного сезону. Я би залишився, і багато ще футболістів, думаю, також би залишилися і продовжили би контракт з поліським Житомиром, якщо команда перейшла в першу лігу. Якщо ми не виходимо, то я думаю, що багато футболістів не захоче залишитись у другій лізі ще на рік. Контракти не будуть підписані. Нагадаю, що у зв'язку із коронавірусом змагання у всіх лігах українського футболу призупинилися. Полісся нині посідає другу сходинку у турнірній таблиці і має усі шанси підвищитися у класі. Припинення в тому форматі, якому воно відбулося, повністю відповідає спортивному принципу, тому що відбулося повних два кола. 20 ігор, кожна команда зіграла з кожною, відповідно, вдома і на виїзді. Єдиний варіант, за яким ми не підвищуємося в класі, це в разі, якщо результати і першої, і другої ліги анулюють. Тобто, приведуть початковий стан, всі команди нічого не зіграли, отримали там 0 очків і наступний сезон починається заново. Є вже юридичне тлумачення, що регламент себе вичерпав і вирішення даного питання безпосередньо переходить в компетенцію виконкому Української асоціації футболу. Чи буде у наступному сезоні Полісся грати у першій лізі, стане відомо до 6 червня. Леонід Харша, Сергій Безелюк. Новини Суспільне.